Обидві команди вибилися з традиційного тижневого змагального циклу, адже останні свої поєдинки, якими стали матчі 1/8 фіналу розіграшу Кубка області, вони провели 10 днів тому. Зрештою, обох тренерів куди більше хвилювало питання того, що вони постійно тренуються на полях зі штучним покриттям, а офіційні зустрічі доводиться грати на зелених трав'яних природних газонах, де, звісно, і відскок м'яча інакший, як і зовсім по-іншому гравці відчувають землю під ногами. Зрештою, умови для суперників були десь рівними, натомість з перших хвилин кинулася у вічі значно краща підготовка господарів, які було помітно навіть неозброєним оком переважали свого опонента у всіх компонентах футболу. І це за умови, що лозуватцям вдалося практично не тільки зберегти усіх своїх провідних виконавців, але й запросити до своїх лав футболістів Дніпра Половинченка і Проненка. Мадалинівці вже у дебюті зустрічі втратили першу нагоду відкрити рахунок, коли Донгаузер, якому була відведена роль номінального форварда, з вигідної позиції тріснув повз ворота. Що стосується складу ВПК «Агро», то його наставник задіяв, окрім вищезгаданого нападника, трьох хаубеків у середній лінії – Прошенка, Гребенюка і Білого. На флангах півзахисту – Каверник, Маргарян, квартет оборонців – Кравчук, Васильєв, Ярьоменко, Мельников, на останньому рубежі – голкіпер і капітан Збарах. Притул до сигналу на відпочинок господарі, маючи велику ігрову і територіальну перевагу, створивши при цьому декілька гарних моментів для того, щоб забити, за хвилину на відпочинок ледь не пропустили самі, коли їх відверто пробачив Балабас. Друга половина зустрічі знову розпочалася зі штурму магдалинівців, коли моментом не скористався Шарко, який вийшов на заміну. Згодом на допомогу йому долучили ще одного форварда, колегу за амплуа Соколянського. Проте перебіг подій у поєдинку, як і результат на табло, нульова нічия, залишалися незмінними, допоки на 71-й хвилині на удар по діагоналі не відважився Білий і Шкіряний, затріпотів у сітці. Майже відразу подвоїти рахунок мав Каверник, але опинившись вічнавіч з воротарем, дуель тому він програв. Потім у двох епізодах найкращим чином діяв Соколянський, який спочатку невлучно тріснув метрів з 11, а потім після подачі з правого краю він кивнув маківкою по верхній ближній кут. Здавалося, що зустріч так і завершиться мінімальною звитягою ВПК «Агро», але в уже компенсований час оборонці гостей збили у власній карній зоні Шарка і Васильєв, який підійшов до 11-метрової позначки, нарешті реалізував пенальті для своєї команди, чого не вдавалося зробити успішно протягом останнього часу. Підсумку 2-0 прогнозована перемога фаворита як за статусом одного з лідерів регіонального футболу, так і господаря майданчика. Соперник неплохой, но я считаю, все равно мы сильнее сегодня были. Создали большое количество голевых моментов. Ну, наверное, сказалось, что мы тренировались на искусственном поле. Вы сами видели мяч, то не добили, то перебили. Ну ничего, молодцы ребята. Они самое главное, что дотерпели. Вот это самое важное было. Потому что соперник оборонялся всей командой. Вы сами видели, очень было тяжело скрывать такую оборону. Но тем не менее, ну, уже пробовали, издали били. И угловые, и штрафные подавали. Ну и один в один выходили. Ну, тем не менее, хочу еще отметить вратаря. Все-таки вратарь против нас играет. И можно давать приз лучшего, как говорится, игрока матча. Ну, тем не менее, я поблагодарил футболистов за игру. Они молодцы, претензий к ним нет. Что комментировать? Видно, что ВПК «Агро» команда немножко более готовая. Более выше цели у нее, как знаем, стремятся в профессиональный футбол. Игра все показала. Своим ребятам только могу сказать спасибо. В принципе, все выполнили на игру. Ну, чуть-чуть не хватило физических, может быть, возможностей. Ну, ничего, все впереди. Чемпионат только начался.